Миротворці ООН на Донбасі, а Україна в НАТО. Такі наміри в німецькому Аахені оприлюднив президент Порошенко під час зустрічі з канцлеркою Німеччини Ангелою Меркель та президентом Франції Еммануелем Макроном. Лише за останню добу в районі Катеринівки ми втратили одного українського героя, 5 було поранено. Я про це докладно проінформував керівників Франції і Німеччини. Ми знаємо, що для розв'язання міжнародних конфліктів часто потрібно багато часу, але ми будемо і надалі докладати зусиль для того, щоб забезпечити суверенітет і територіальну цілісність України. Також Гарант наголосив, що санкції світу проти Росії мусять бути посилені, поки Донбас і Крим не звільнили від окупації. Окрім цього, у планах Києва і вступ до НАТО. Ми чітко заявляємо, що наш шлях – це європейська інтеграція, наш шлях – це трансатлантична інтеграція. До речі, ми обговорили і підготовку до проведення саміту Україна-НАТО в рамках саміту НАТО в Брюсселі. Ми узгодили інші міжнародні зустрічі, де я дуже тішуся, що проукраїнська коаліція світу буде говорити одним голосом. Можливість обговорити ситуацію на Донбасі в лідерів Німеччини та Франції з'явиться наприкінці травня. На цей час у них заплановані зустрічі з російським президентом Владимиром Путіним.